За сприяння представництва НАТО в Україні відбувся навчальний семінар «Україна-НАТО». Учасники отримали інформацію про оборонне планування в Альянсі, про управління життєвим циклом озброєння та військової техніки, гарантуванням якості та застосування інноваційних технологій у цій сфері. Перш за все хочу висловити слова вдячності нашим партнерам з боку Альянсу за увагу, яка приділяється розвитку оборонно-технічного співробітництва та проведенню реформ для досягнення технічної взаємосумісності Збройних сил України за стандартами та практиками НАТО. Представники італійської компанії «Леонардо» надали консультації щодо практичної складової підходів Альянсу з питань озброєння. LCMG – це орган, який долучає до роботи національних директорів. Йдеться про сприяння у царині озброєнь. Є певні галузеві директори, які сприяють у співпраці забезпечення з озброєнь. Участь у семінарі взяли представники Міністерства оборони України, Міжнародного секретаріату НАТО та фахівці підприємств оборонної промисловості. Загалом до обговорень долучилися понад 120 осіб. Юрій Стоянський, Ігор Бондаренко, Військове телебачення.